вам і вашій родині побажати в цей день доброго здоров'я, щастя, добра, от успіхів. Хочу запросити сьогодні вас і всіх працівників музею, працівників, що тут присутніх, в неділю у Палац культури на 8-й обласний фестиваль «Ти не згасла зори ясна» імені Олександра Самохваленка. Ось. Сьогодні ми вам просимо прийняти ось пам'ятку адресу, ось, яка завершується такими рядками: «Хай доля грунеться щаслива, як сад відручі щедра нива, добро хай щедро сіється і родиться, від лиха береже вас Богородиця, і зозулька вам до тих, що є, багато ліпще накує». Ви нажали першу копу, бажаємо вам нажати успішно і другу копу ваших літ. На говерну я би піднявся. Я вам шановую з вами. Я вам шановую. Ну і кажуть, що найкращий подарунок – гарна книга. Я не хочу хвалитися, що це дуже гарна книга, так? Ось. Але це останні мої книги, дай Боже, щоб були не останні, «Любомудрія садок». Значить, тут міні-вірші, які я складав багато років, так, не думав, що буду їх видавати, і приповідки частково сам наримував, а частково, які мені подобалися, взяв з українського фольклору і з фольклору інших народів, з якими в українців були завжди гарні контакти. Ну і тут віршовані загадки, особливо для школярів, вони більше цікавлять, скоромовки і інші такі речі. І в цьому році, власним коштом, правда, тому що не дочекався допомоги, до 9 березня, з нагоди 200-річчя дня народження Шевченка, я підготував і видав книжечку «Дорога до Тараса». В ній розповідається про те, як колись Тарас працював на Волині, в яких місцях він побував, в яких, очевидно, побував, і цей варіант є. Про те, як він у своїх прозових і поетичних творах писав про Волинь, про те, як колись давно на Волині і на Холщині проводили шевченківські свята, пошановували, є кілька ілюстрацій з Волині і з Холщини. Ну, на Волині, як відомо, першими організаторами була Олена Пчілка з Лесею Українкою, спочатку в Луцьку, потім в Колодяжному, потім в Любителі. Як 100 років від дня народження Шевченка забороняли, в тому числі і на Волині, відзначати царський уряд, царська влада. Ось. І дуже великий розділ про те, як ми йшли до пам'ятника Тарасу Шевченку в Луцьку. Минуло ось 19 років, наступного року буде рівно 20 років, 9 березня, як ми разом відкривали пам'ятник Шевченка. Додатком до розповіді цієї є збережений, мною переданий у Волинський музей, пам'ятний реєстр пожертвувань на цей пам'ятник. Так що прошу прийняти те. Дякую. Дякую. Шановні колеги, я так думаю, що прийняття вітальної рішення товариства для Анатолія Івановича одне із найщемливіших і найдотичніших, тому що, по-перше, дружина Холщанська із родинних холщанків, по-друге, найскладніші умови свого життя Анатолій Іванович дуже багато присвятив роботи і виїздів на територію Польщі для того, щоб представити.